Thank you for tuning in to Faith Connection. Gracias por sintonizarnos en на conexión de fe. Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого творця. Вітаю всіх, хто в цей час долучився до нашої програми Віра, що єдна із Богом. Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви відродження місто Вижниця. І сьогодні. Бажання моє, щоб кожен із нас через віру у Бога поєднувався з нашим Творцем. Віра поєднує нас з ним, віра наближає нас до нього, віра робить нас щасливими в ньому. І тому сьогодні, через цю програму, ми маємо можливість зміцнити свою віру. А якщо її нема, ми маємо можливість отримати її. І Біблія заявляє чітко, що віра походить від слухання Слова Божого. Що і сьогодні ми можемо робити. У нашому сучасному світі і в житті досить популярним стало слово інвестиція. Інвестиція це досить сучасне слово. А В політичному сенсі, в економічному сенсі, в державництві за інвестиції борються, про інвестиції домовляються, інвестиції вкладають певні ресурси. Ви знаєте, навіть створюють інвестиційний клімат. Інвестицію можна замінити біблійним словом. І якщо взяти те, що говорив Христос, то можна приблизно сказати інвестиція це скарб, це цінності й коштовності. І нехай це будуть цінні папери, нехай це буде золото, нехай це будуть просто кошти, нехай це буде щось більше, але в нашому контексті. Це все те, що наше, і в що ми вкладаємо себе. На запитання сьогодні, в що ти інвестуєш себе, кожен дасть неоднозначну відповідь. Я стараюся собі збудувати добру кар'єру і трачу весь час на кар'єру. Інша людина скаже: маю бажання побудувати ефективний бізнес, і, і втратити весь час, вкладає себе і свою душу. Щоб збудувати бізнес. Хтось себе вкладає в те, щоб розвивались земні проекти. І, на жаль, небагато людей, котрі інвестують себе сьогодні в небесні цінності і скарби. Що сьогодні важливо для нас зрозуміти? Для нас важливо зрозуміти і дати відповідь на питання, у що я інвестую себе сьогодні, на що я трачу більше часу. Які мої цінності і пріоритети сьогодні? І оскільки Христос говорив у своєму вченні нагірна проповідь, про скарби, ми сьогодні будемо з вами говорити про це також. Але насамперед потрібно окреслити декілька фундаментально важливих речей для цієї теми. Насамперед, слова, котрі говорив Христос, адресовані були Його учням. Це означає, що. Виконати і знести ці слова можуть лише послідовники Христові. Слова непрості для виконання і слова для багатьох залишаються лише теорією. На практиці вони дійсно відображаються в невеликій кількості людей. Ну, скажіть, хто сьогодні не тримається за земне або не живе для землі чи для, навіть для сім'ї, для родини? Та більшість людей просто сьогодні. Працюють ради землі, живуть ради землі, існують ради цього, вкладають в себе все це. І коли приходить запитання, чому ти тратиш себе все для земного, якщо все ж таки на землі ти лише готуєшся до неба, то відповідь та, напевно, всі так роблять, це земна суєта. Але чи земна суєта повинна мене змушувати вибирати такий курс або напрямок у житті? Тому. Перше всього, Христос направив ці слова для учнів, Він вийшов на гору, сів, підійшли його учні, і він відкрив уста і почав промовляти до них. І він почав промовляти і говорити блаженні в Богі Духом, блаженні ті, хто бачить потребу в мені, хто не возвишається своєю праведністю. Блаженні засмучені, це ті, кому смутно, що гріх розвивається в цьому світі. Блаженні ті, кому смутно, коли гріх когось. Атакував і захватив. Христос далі заявив, блаженні лагідні в ті, в кому Бог відобразив свій образ, блаженні, хто подібні до Христа, блаженні ті, хто має добрий апетит до споживання, блаженні голодні праведності, бо вони будуть насичені більше і більше і стануть моїми. Блаженні ті, хто сприяє миру, встановленню на цій землі, миру людей з Богом, поєднують людей з Богом. І він все це назвав блаженні чисті серцем. Бо все це відкриває, говорить про чисте серце. Звичайно, за, це, за таке серце приходиться платити ціну. Такі серці, серця сьогодні не, не, не комфортно живуть у цьому світі. Христос заявив далі, вас ганьбити і гнати будуть, вас будуть переслідувати і ненавидіти за ім'я Моє. І, казалось би, за що? Та просто за те, що ви живете побожним життям. І після того Христос прийшов до теми, коли Він говорив 6 розділ, 19 вірш. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль і іржа, де злодії підкопуються і викрадають. Складайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить. Де злодії до них не підкопуються і не викрадають, де скарб твій, там буде серце твоє. Око то світильник для тіла, тож як око твоє буде здорове, то й усе твоє тіло буде світле, а коли твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне, отож, коли світло, що в тобі є темрява, яка ж велика та темрява? Слова сказані Христом, не складайте скарбів собі на землі, це величезне і саме непросте завдання для кожного із нас. І я сьогодні повертаюся до того, щоб говорити все ж таки, інвестиція, у що інвестувати сьогодні себе? Когось Бог над... збагатив талантами, когось Бог наділив особливими дарами. Питання, у що інвестуєш ти самого себе? І коли Христос. Говорив про інвестиції або про скарби, він дав певну формулу. І я хотів, щоб сьогодні ми на основі цієї формули могли побачити два серця людини, дві категорії людей, два напрямки руху в нашому житті, два способи інвестицій, два способи збирання скарбів. І так, перший спосіб це Божий спосіб, серце, що служить. Богу. І друге серце, що служить мамоні, серце, котре прив'язане до земних скарбів, серце, котре тратить весь час на земні скарби, серце, котре тільки для цього живе і працює. Мені хочеться розпочати з другого. Як проявляється на практиці і видно в житті життя людей або серце, котре служить мамоні, мамоні всякій земній речі. Я буду характеризувати виходячи з тих віршів, які є. І так, шостий розділ 19 вірш. Шостий розділ 19 вірш. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль і іржа, і де злодії підкопуються, бо де скарб твій, там буде серце твоє. Чому важливо для нас сьогодні розуміти цей текст? Серце, що служить Мамоні, завжди буде збирати все для землі. У вас виникне запитання, як це деталізувати із цієї нагірної проповіді. Він перелічив спочатку два перед цим приклади. Якщо ти працюєш для землі, то ти хочеш, щоб все було лише на землі, в тому числі й твоя слава, в тому числі твої здобутки. І він говорив перед цим про милостиню і казав. Бережіться подавати милостинню перед людьми, щоб вас бачили люди. Бо є категорія людей лицемірів, котрі дають милостиню перед іншими, і вони це роблять лише ради однієї причини, щоб їх прославляли і побачили люди. Тому милостиня перед людьми отримує хвалу від людей. І це знову це праця тільки для земного, це скарб тільки на землі. І все, що можна здобути, це, напевно, оплески від людей. Або, напевно, якусь похвалу від людей, і не більше. І друге, він говорив про молитву. Він говорив, що є молитва справжня, молитва в таємні перед Богом. І друге, він говорив про молитву на перехрестях, молитву назовні, молитву перед людьми, молитва, котра справді показова. І він каже: ось молитва і ось ось е, скарби насправді показують, що є цінне для вас у житті, що є. Справжнім скарбом для вас у житті. Що важливо для нас? У що інвестуєш, до того прив'яжеш своє серце? 21-й вірш, бо де скарб твій, там буде серце твоє. Це фундаментальний вірш або базовий із цього. І так, на все, що тратиш, про все, це, все це говорить про те, до чого прив'язане серце. Де складай, до того прив'язане. Якщо серце прив'язане до землі і до мамони і інвестує все в земне, то 22 й вірш написано про здоров'я. 22-й вірш написано, що не здорове або здорове, або темне, або світле, за темними земними скарбами, або освітлене небесними і духовними. До, цього, до чого прив'язане серце, такий стан воно має. І потрібно сказати правильно і чесно. Не може здорове серце інвестувати в земні речі. Я не говорю про, духо, про фізичне серце, не може духовно, сильно наближене серце до Бога, тратити себе для того, щоб лише служити землі, служити перед людьми, ради людей, все для них, все для себе, для свого збагачення. Не може бути здоровим таке серце. Якщо серце хворе, Воно породить певні наслідки. І що, якщо воно породить певні наслідки, ми з вами зараз побачимо, як проявляється хворе серце в житті. 24 й вірш. Ніхто двом панам служити не може. Ніхто, це означає, ти не можеш бути розділений на двоє. Давайте побачимо, як побудований цей вірш. «Окото світильник для тіла. Око то світильник для тіла. Тож як око твоє буде здорове, то і все тіло твоє буде здорове. Чому з починає мову вести Біблія про здоров'я? А далі ніхто двом панам служити не може. Бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. І коли слово далі сильне не можете, це означає так неможливо по суті. Це неможливо. Хоч і ви можете пробувати це вміщати. Не можете Богові служити і не можете служити мамоні. Ти не можеш бути розділений на двоє. Але ми зараз прийдемо до самих практичних кроків. А як це працює насправді у моєму житті? Ну, я, я все ж таки для, на землі живу, працюю, маю роботу, забезпечую сім'ю. Але тут про щось більше говорять. Серце, котре прив'язане до землі, воно ненавидить і нехтує Богом самим. Подивіться, який, який стан серця. Я перед цим говорив, якщо серце здоров'е, як, як воно буде з Богом мати стосунки, як це буде виражатись? Серце здорове має правильні відносини з Богом. Серце, котре хворе, воно завжди буде е, порушувати ці відносини з Богом. І подивіться, який результат порушених відносин з Богом. Ось серце хворе. Ось порушені відносини, а ось далі що? А давайте ми прочитаємо 27-й вірш. 27-й вірш, 25-й вірш перепрошую. Через те кажу вам, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити. Через те кажу вам, не журіться про це, ні про тіло, і ні в що зодягнетесь. Чи ж більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. Та проте ваш Отець Небесний їх годує, чи ж ви небагато вартніші від них? Слова досить потужні, слова досить сильні, котрі говорять, якщо хворе серце, воно порушить відносини. І ви знаєте наслідок перший, який буде мати ця людина порушених відносин, повне життя журби. Воно журиться. Про те, як можна утриматись. Ну, але ви скажете, а як можна не журитись? Та знаєте, що одну справу можна робити з журбою, і ту саму справу можна робити без журби. Про одну і ту справу можна суєтливо підходити, і ту саму справу можна робити з миром і спокоєм. Тому Христос тут не сказав: не робіть, не працюйте, не зодягайтесь. Він сказав, не журіться. Що часто плутають коментатори. Коли говорять, кажуть, то ж в Біблії написано не журіться, що будете їсти і що будете пити. Нехай очікуємо, що Бог з неба пішле. Тут не сказано не працюйте, сказано не журіться, працюючи, не журіться. І так, наслідок поганих відносин з Богом це переповнене життя всякої журби. І ви знаєте, роблю висновок з заключення з того, що розумію. Незалежно скільки коштів є в людини, людина, в котра порушені відносини має з Богом або не має взагалі, вона буде незалежно від своїх статків, вона завжди буде журитися. І подивіться на самих багатих людей, чи щасливі вони сьогодні. Напевно, ні. Якщо подивитись на самих великих багатих людей, котрі живуть без Бога, це люди повні всякої журби. Це люди, котрі не бачать нічого, окрім те, щоб як уберегти свої статки, як, щоб не знецінились їхні кошти, і, і хтось не вкрав, і, і так далі. Як подивіться, скільки журби у людини це результат відсутності Бога у самому серці. І коли 25-й вірш журиться той, хто нехтує Богом, 26-й вірш я хотів би не надіятися на допомогу, бо хоче сама заробити. Ми сьогодні аналізуємо серце, котре прив'язане до мамони. Ви думаєте, щось можна отримати журбою? Ви думаєте, журба все ж таки щось приносить, якщо хто скаже, я по-іншому не можу? Я хочу прочитати 27-й вірш з Біблії. Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до свого зросту? Бодай ліктя одного. За єврейськими вимірами лікоть приблизно 48 см 50. Ну, скажімо, пів метр. Хто із вас, коли журиться, зможе до свого росту добавити пів метр? Ніхто. Цими словами Христос вказує ваша журба. Ніколи не має ніякої користі, окрім біди. Журбою нічого не досягнете. Журба тільки буде самих нищити вас. Але знайте, що журба це, це наслідок відсутності у вашому серці Бога. І коли ви журитесь, це означає, що ви, ви без Бога робите справи. І коли Бог їм, я покажу протилежний стан серця людини, прив'язаної до неба і до Бога. Замість журби в неї щось інше є в серці. І ми з вами розуміємо, що людина від своєї журби не отримує ніякої користі, земне користі не приносить. Що важливо для нас сьогодні? Коли я читав цей текст із Біблії, я читав спеціально, щоб ми зрозуміли акцент біблійний. Хто із вас журбою зможе додати росту собі? Ніхто. Якщо ніхто не зможе додати росту, а навіщо журитись? А справа в тому, хтось скаже по-іншому, не можу. Справді не можеш. І неможливо. І неможливо. Чому неможливо? Неможливо тому, що журба це результат відсутності Бога в серці. Це результат. Порушених стосунків, це результат хворого серця. Ми крок за кроком з вами аналізували. Спочатку серце прив'язується до чогось, потім ми бачимо його здоров'я, потім ми бачимо наслідок цього здоров'я порушень відносини. Потім ми бачимо, до чого приводять ці наслідки, до журби всілякої. І тому Христос дав діагноз або назвав це своїм іменем. Він сказав 30-й вірш. Коли ж польову ту траву, що сьогодні є, а завтра до печі вкидають, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, і одне слово всього лиш. Маловірні. Я хотів, щоб ви добре послухали це слово. Всяка журба походить від маловірності. Маловірні. Чому ви думаєте, що ви самі заробите? Чому ви думаєте, що ви самі? Зможете все зробити, ви не зможете, бо все походить від мене. І кого я збагачую, я збагачу, кого я зубожу, я зубожу. І подумайте, все походить від Бога. Не журіться, але написано, це результат малої віри. Той, хто не має віри, той завжди буде журитись і про земне. Хто сьогодні найбільше переживає журбу? Серце прив'язане до земного. Серце прив'язане до неба буде повне мати віри. І 32 й вірш, я хотів, щоб ми з вами прослідкували 32-й вірш, що важливо для, наш, для нас. Бо ж усього того погане шукає, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Тож усього того шукає, подивіться, отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе поклопочеться, кожен день має досить своєї турботи. Про що Христос заявляє, коли говорить в цьому відношенні? І так, 32 й вірш, серце, прив'язане прив до Бога, завжди шукає того, що шукають погане. Віра а, людини показує або веде, супроводжує людину до певних пошуків. Справа в тому, що якщо ми говоримо про віру земну, ця віра завжди буде шукати земного. Ця віра буде жити земним, ця віра буде працювати для землі, ця віра лише для землі. Коли ми говоримо про віру в Бога живу, то ми говоримо, що ця віра інвестує в небо, ця віра працює для неба, ця віра досягне неба, ця віра живе небом і цінностями самого неба. І тому все, що шукають погане, говорить про їхню віру. І не шукають вони Царства Божого. Останнє що ми знаходимо у 34 му вірші? Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочиться. Кожний день має досить багато своєї турботи. Коли Христос каже, не журіться, я хотів, щоб ви, були, щоб ви зауважили, в кожному із цих віршів є ключове слово. Не журіться. Тут не сказано не працюйте, тут не сказано нічого не робіть, тут нічого не сказано з такого роду. Тут сказано лише одне. Не журіться. І як я вже сказав, одну й ту саму роботу, одну й ту саму справу, одні й ті самі питання можна вирішувати двома шляхами. Можна вирішувати спокійно, з Богом, впевнено. І виходячи з своєї віри. І те саме питання можна вирішувати з суматохою, можна вирішувати з суєтою, можна вирішувати з самомертвою земною вірою, і можна вирішувати з самовеликою журбою, яку можна згромадити на свою голову. І тому, коли Христос говорив, не журіться, Він говорив: будьте довірчивими до самого мене. 34-й вірш завтра. Про себе самопоклопочиться. І так, я хотів би залишити, можливо, останній коментар із характеристики земного серця або серця, яке прив'язане до Мамони. Яка віра? Такі будуть результати. Віра погана буде завжди приносити журбу. І тому подумайте, чи сьогодні ваша журба у земному житті, чи це не є результат мертвої, або. Або недіючої віри, або результат порушених стосунків з Богом. Подумайте над цим. І ми зараз побачимо характеристику серця, що служить Богу. Протилежне всьому тому, що я вже говорив сьогодні, ми можемо сказати лише чіткіше, як серце, котре прив'язане до Бога, серце, котре інвестує себе в Божий світ, як воно діє. Складає на небі скарби, милостиню подає таємно, молиться в тиші таємно, серце, котре будує, с... серце, котре прив'язане до неба, що з 22 вірша буде виходити, який буде стан цього серця, яке буде здоров'я цього серця. Це серце здорове, наповнене всякої Божої сили. 24 вірш, якщо серце буде здорове і повне сили, воно спроможне служити тоді. І ні про що не турбується, 26-й вірш. Подивіться на птахів. Подивіться на лілії. Подивіться на те, як Бог зодягає цей світ. Бог піклується якимось чином про птахів. Ви думаєте, ви не вартніші, щоб Бог попіклувався про вас? Людина, котра серце чиє прив'язане до Бога, вона знає свою ціну. Вона знає, як батько добре піклується. Вона знає 30-й вірш написано. Вона чекає допомоги від свого Творця. Вона чекає, що дасть Бог і що пішле. Надіється на Божу силу і на Божу руку. І так, ще декілька речей. 33-й вірш я хотів з вами прочитати. 33 й вірш. Шукайте найперше царства Божого і праведності Його. Все вам додасться. Шукайте найперше царства Божого і праведності. Все вам додасться, решту додає Бог. Якщо ми своє серце сьогодні посвятимо пошуку волі Божої, пошуку цінностей Божих, пошуку дійсно праведності Божої, добра Божого, все своє життя ми направимо на те, щоб інвестувати в Боже діло. Бог каже, все, все решта що буде вам потрібно? Я попіклуюсь, і я забезпечу. І коли ви будете робити навіть земні справи, бо ви ще на землі, ви будете працювати, ви будете організовувати, ви будете робити все. Ну, ви знаєте, як ви будете робити? Ви будете робити без журби. І найважливо для нас: оці п'ять кроків, котрі ми побачили, перше усього, що вибрати сьогодні мені? У що інвестувати? Скарби, землю чи небо? До чого прив'язати себе, до яких цінностей направити своє життя, пильнувати чи не пильнувати? Яким буде стан мого здоров'я духовного або мого серця, хворий чи здоровий, на що я буду більше бачити? Яким будуть мої відносини з Богом здорові чи порушені, нехтую або служу? Думаю, розумію чи не розумію, що відбувається. Результат буде точно такий самий, виходячи із цього: журба або надія. І нам сьогодні вибирати журба або надія. І надія тільки на одного Бога. Журба буде супроводжувати кожноденно нас, коли відсутня повна віра у нашому серці. І тому нехай Бог благословить і нам сьогодні більше скаже. Можливо, ми оцінили свій, свій стан здоров'я, і ми побачили, що насправді ми інвестуємо в себе в земні справи. Бачимо, що ми живемо і тільки руїни супроводжують нашу сім'ю. Тому я пропоную сьогодні вам переглянути свої цінності. Я пропоную сьогодні переглянути свій напрямок у житті. Я пропоную переглянути свою прив'язаність, свій час, куди ви інвестуєте себе. Дуже Часто люди тратять себе заробляючи гроші, а потім ці гроші тратять для того, щоб встановити своє здоров'я. І це постійно замкнутий круг. Працюю, щоб заробити гроші, і після того ці гроші я тратю на своє здоров'я, щоб восстановити здоров'я. І далі йду працювати, і далі йду лікуватись. Відсутність Бога породить такий замкнутий круг. І тому я пропоную, щоб ви сьогодні відкрили своє серце перед Богом, сказали: Господи. Прости все, що робив неправильно, увійди в моє життя. Дай, щоб я інвестував в небо, дай щоб я жив небом, і нехай Бог благословить ваш дім і наповнить з собою. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого творця.